Добіг кінця ще один тиждень. Він був багатий не лише на свята та вихідні, а ще й насичений подіями. Про найголовніше з них говоримо сьогодні. Вітаю! Українських дітей не пускають у кримські санаторії. Туроператори знайшли альтернативу кримським пляжам. Через окупацію Криму десятки вінницьких дітей не можуть оздоровитись у тамтешніх санаторіях. 12-річний Сергій замість 3 місяців пролікувався на півострові 3 тижні, після чого дитину відправили додому. Мовляв, оздоровниці тепер російські, тож і лікуватись у них мають право кримчани та росіяни. Сьогодні медики шукають альтернативні заклади для реабілітації дітей. Хвороба Пертеса. Такий діагноз поставили 12-річному Сергію після 6 тижнів обстежень. До того хлопчик скаржився на болі в стегні. Мати каже, не одразу звернула на це увагу, адже у сина часто трапляються незначні побутові травми. До лікарів звернулись, коли Сергієві стало зовсім зле. Движення дитини було обмежено, це костилі, нас виписали додому, сказали 3 місяці не ходити, максимум в туалет, костилі з собою. Через хворобу хлопчині довелось залишити школу і перейти на індивідуальне навчання. Згодом дали путівку спеціалізований санаторій у Кримській Алупці. З часом від'їзду на лікування співпала окупація півострова. Визник вопрос, їхати чи не їхати. Всі відговорювали, тому що така ситуація в Криму страшна просто була. Ну, виходу у нас не було, лічити дитину потрібно, допомогти нікому, ніоткуди. І помолились, і поїхали. 7-разове харчування, лікувальні процедури, море та кримське повітря дали результат. Сергію покращало. Лікарі зробили додаткові обстеження і навіть відмінили милиці. Мати планувала провідати сина 30 березня. Заздалегідь придбала квитки. І тут мені дзвонить за тиждень до того, як я повинна виїжджати. Говорить, срочно, в течение 2 днів сказали всіх забрати дітей українців. Жителі східних областей України та Криму, за словами матері, звернулись до російської влади та дозволили їм продовжити лікування. Сергій же отримав лише 1/3 від необхідного курсу. У департаменті охорони здоров'я заспокоюють. Альтернатива кримським санаторіям є в Одесі, Бердянську, Закарпатті та Прикарпатті. Лікуватись можна і на Вінниччині. У нас є 3 протитуберкульозних санаторії. Вони розташовані в Козятинському районі, в Барському районі і в місті Могилів-Подільський. Є Тульчинський ортопедичний санаторій, Липовецька лікарня відновного лікування, де лікуються діти з ортопедичною патологією і діти з неврологічною патологією, Вінницький кардіореуматологічний санаторій і Заболотнянський психоневрологічний санаторій. Близько 300 путівок у місцевій санаторії виділили у 1-му кварталі цього року, стільки ж у республіканській. Із втратою кримських здравниць Вінниччину позбавили близько 500 путівок на рік. Ну а українських туристів цьогоріч у Криму поменшає – приблизно на 4,5 мільйони. Такі прогнози роблять туроператори. Все більше люди обирають закордонні подорожі, наприклад, до Болгарії або ж Туреччини. До того ж, іноземні оператори йдуть на зустріч українцям, знижують ціни та розселяють у готелях, де немає росіян. Вдома краще, як у Криму. Цьогорічний літній відпочинок родина Капралових проведе у Вінниці. Платити гроші за оздоровлення росіянам не хочуть. Вважають, краще зекономити для закордонного відпочинку. Зробимо загранпаспорт і поїдемо туди. В Емірати поїдемо, в Турцію поїдемо, Єгипет поїдемо. А в Крим? Ні, туди вже не поїдемо. Там без нас добре. Турфірми констатують, таких родин цьогоріч побільшало. Поїхати до Криму на травневі свята бажаючих небагато. Влітку, прогнозують, ситуація навряд чи зміниться. За попередніми підрахунками, на півострові недорахується 4,5 мільйонів відпочиваючих українців. Для тих, хто все ж таки планує цього відпочинок цього року, чи в Україні, чи за кордоном, приблизно на таку саму суму можна розраховувати, якщо ви відправитесь до тієї самої Болгарії, і, можливо, якщо відправитись до Туреччини. Та, в принципі, на даний момент, якщо ви зробите замовлення саме зараз, то ви можете за 3-4-5 тисяч гривень знайти собі нормальний відпочинок на 7 днів з переїздом, враховуючи переїзд. Щоб уникнути сутичок на політичному підґрунті між українцями та росіянами, туроператори перестраховуються. Пасажирів з берегів Дніпра та Москви-ріки розсадять у різні літаки. А от щоб не псувати відпочинок політичними дискусіями, краще з'ясувати національність сусідів по готелю під час бронювання туру. Ваші туристи в першу чергу починають від аеропорту Анталії, не будуть участвувати в групових трансферах з аеропорту в отель вместе з русскими туристами. У вас буде тільки ексклюзив українських туристів.
при продаже туров или выхода на туры, какие-то там экскурсии. И в этом случае украинские туристы только сами будут ездить на эти туры, не будут смешаны с другими рынками. Скільки цьогоріч українці відпочине за кордоном, прогнозувати ніхто не береться. Попереднє бронювання вже скоротилося більше як наполовину. Поки на кордоні чужі війська, українцям не до відпочинку. Ну а з 7 червня до Туреччини вінничанам стане подорожувати простіше. Запрацює новий рейс «Вінниця-Анталія». Квиток у дві сторони вартуватиме близько 300 доларів США. Щосуботи пасажирів возитимуть на «Боїнгу 337» та «Аеробусі 320». Вінницьких водіїв вчать паркуватися по-новому. Злодіїв на ринках ловитимуть камери. Тяжелівські батареї грітимуть краще. Паркувати автомобілі на центральних вулицях міста можна лише вздовж дороги. Такі правила запровадили вінницькі даївці. Раніше автовласники паркувались під кутом, а це, вважають працівники Державтоінспекції, було причиною заторів. Поки правоохоронці ведуть роз'яснювальну роботу з водіями, а згодом обіцяють спеціальну розмітку. Паркувати свої автомобілі на центральних вулицях міста вінничани тепер повинні паралельно до тротуару, а не ось так під кутом, як за моєю спиною. Європейський досвід переймають вінничани, аби розвантажити вулиці та дати проїзд громадському транспорту. Попереджуємо водіїв, що заборонено ставити транспортний засіб під кутом і просимо, щоб ставили під бордюр, тобто як це полагається, і щоб було все нормально. Я тільки за. Тому що, во-первых, навіть мені тяжко виїжджати, тому що мені не видно нічого, мені краще ставити прямо, чим боком. Рішення про нові правила паркування прийняли в мерії 24 квітня. Діяти вони почали від сьогодні. Водії ж скаржаться, місця для парковки і так в дефіциті. Тепер частина машин не поміститься. Я тут працюю, я сюди привожу товар, мені треба товар нагружати. Якщо я поставлю бордюр, боком до бордюра, перше я не зможу вигрузити, я не буду де стати, коли я приїжджаю сюди. Якщо тут місце 20 машин, стане тільки 10 машин чи 5 машин стане. З тим, що місця для парковки стане менше, погоджуються і інспектори. Додаткові паркомісця обіцяють облаштувати на другорядних вулицях. Буде проведено позачергове обстеження вулично-шляхової мережі міста, де буде визначено перелік вулиць і місць, де буде визначено паркування чи то під кутом, дорожньою розміткою, чи то дорожнім знаком із табличкою про спосіб паркування транспортних засобів. На всіх інших місцях транспортний засіб повинен бути припаркований вздовж бордюру. Даївці попереджають, якщо водії не дотримуватимуться нових правил на центральних вулицях, штрафувати не будуть. Заборонять паркуватися взагалі. У Тяжилові тривають роботи по модернізації системи теплопостачання. Цьогоріч модернізують котельню, яка працюватиме як на газі, так і на деревині. Також оновлять 4 кілометри тепломереж. Проект реалізує міська влада спільно із швейцарськими інвесторами. Нагадаємо, минулого року в рамках цього ж проекту вже модернізували котельні та мережі на Карла Маркса. Тяжилів буде з теплом. У Вінниці продовжують реконструкцію тепломереж за гроші Швейцарської конфедерації. З цієї диспетчерської уже здійснюється управління теплозабезпеченням 61 будинку та котельні на Карла Маркса. Сучасна система SCADA, яку тут встановили минулого року, автоматично регулює та контролює параметри теплоносія. Дозволяє оперативно реагувати на всі відхилення в роботі системи. Тобто до того часу, як надійде інформація від мешканців про відхилення яких параметрів, від ЖЕКа чи від будь-якого абонента, ми бачимо на моніторі, що вже пішли якісь процеси. Ми на них можемо зреагувати, вчасно від цю аварійну ситуацію передбачити, зупинити обладнання в разі необхідності і потім відновити це. Аналогічна система контролю з'явиться і на вулиці Баженова. Там нині модернізують котельню, встановлять 3 газові та 2 твердопаливні котли. Також у цьому мікрорайоні замінять 4 кілометри тепломереж та встановлять майже півсотні теплопунктів. Питання стоїть якості послуги. Тобто буде тепло подаватися, і воно, в принципі, вже на тих етапах, де ми зробили ці роботи, воно подається ефективно. З точки зору економії за тепло, то вони не відчутні. Ця економія, я маю на увазі, безпосередньо для мешканця, але вона однозначно не збільшується.
Модернізація Вінницької системи теплопостачання Тяжилова, яку впроваджує мерія, триває вже другий рік. Швейцарські партнери виділили на це майже 200 мільйонів гривень. Вже вп'яте вони приїздять перевіряти, як витрачаються ці гроші, і претензій не мають. Незважаючи на непрості часи, які переживає Україна, мені приємно відмітити, наскільки Вінниця віддана цьому проекту, і завдяки йому ми можемо бачити, як покращується життя вінничан. Нову котельню запустять через 2 роки. Вона буде першою в місті, яка зможе працювати в тому числі і на деревині. Вінницькі ринки охоронятимуть за світовими стандартами. На обох привокзальних базарах встановили камери відеоспостереження. Тепер ця територія під постійним наглядом. У департаменті адмінпослуг кажуть, перш за все, це для безпеки городян, а ще для боротьби зі стихійними торгівцями. Ось вони, ворота нашого міста, залізничний вокзал. Він сусідує із 2 ринками. Тут завжди людно і жваво. Тепер, кажуть в департаменті адмінпослуг, буде ще й безпечно. Привокзальну територію поставили під відеонагляд. Так зручніше просто буде побачити відкриту територію і для того, щоб ліквідувати стихійну торгівлю. Її з міських вулиць прибрали ще кілька років тому, але як не контролювати ситуацію, за день-два підприємливі торгівці повертаються на асфальт. І не завжди мирно, зізнається Сергій Кудлаєнко. Люди по-різному відносяться, люди по-різному реагують на нашу роботу і люди по-різному висловлюють своє незадоволення. І тому нашим працівникам, в тому числі, необхідно мати відповідний доказ, що ми вели себе коректно, що дійсно ми підходили, запрошували працівників, чи адміністратори, чи міліція, чи наші працівники запрошували прийти людям на ринок. Камер поряд з ринками встановили 4. Вони записують відео цілодобово. Скористатися ним за потреби зможуть правоохоронці, працівники мерії та муніципальні міліціонери. Горизонтальний кут 87 градусів, вертикальний 62. Чутливість до 30 метрів. Звичайно, в нічний час чутливість падає, але модель камер підібрана таким чином, щоб навіть в нічний час, принаймні на відстань до 20 метрів, можна було розгледіти якісь особливі прикмети тієї чи іншої людини. Ми поки що поставили в таких місцях, де вони найбільш необхідні, але у нас технічні можливості є встановлювати до 10, саме тільки в цьому місці. Продавці преси Григорій та Геннадій новинку оцінили. Кажуть, тепер почуватимуться спокійніше. Це по-любому добре. Чим? Чим? Ну, скажімо так, по структурах, якщо подивитися, що робиться, відбувається, і прийняття більш швидких мір, то реагування. Місце, щоб не вибили мене. Ні, ну це нормально. Кругом заведено, щоб знімали, бачили, що робиться. У перспективі систему відеоспостереження налаштують таким чином, аби відео було доступним в реальному часі. Канал закритий і захищений, тобто це не буде громадське спостереження, це буде службове спостереження і використовувати його зможуть лише посадові особи. Вкрасти відеокамери не вдасться. 2 з них страхують одна одну, та й встановлені на 5-метровій висоті. Пошкодити теж проблема. Для нагляду за привокзальну територію спеціально придбали антивандальні. Відеоспостереження згодом планують організувати і на інших міських ринках. Залишайтесь з нами далі про таке. В Україні жити стало дорожче. Підвищення тарифів на комунальні послуги не відчують малозабезпечені родини. Як сподобатись роботодавцю? Життя в Україні подорожчало. Поряд із коливаннями нацвалюти ростуть ціни, зокрема, і на продукти. Хоча в антимонопольному комітеті кажуть, для істотного подорожчання харчів економічних підстав немає. А дехто з підприємців просто користуються ситуацією, що склалась в країні. Такі висновки в антимонопольному комітеті зробили після відповідного моніторингу супермаркетів. Так, при підвищенні оптової ціни цукру на 20%, в роздріб його продають на 30% дорожче. На цибулі в супермаркетах накручують більш ніж вдвічі. Картоплю реалізують майже на 15% дорожче за відпускну ціну. Схожа ситуація із молоком та курятиною. А через підвищення вартості палива, газу та зерна на третину у Вінниці подорожчав соціальний хліб. Принаймні так зростання його ціни пояснюють виробники. Кажуть, підприємство несе збитки, тож змушені були на 6% підняти ціну. Тим часом обласна влада шукає шляхи, як збільшити виробництво соціального хлібу.
Соціальний хліб подорожчав на 6%. Все через трейдерів, які підняли вартість зерна на третину. Європа відмінила ввізні мита на сільгоспродукцію. Зернотрейдери відреагували одними з перших і почали масово вивозити свою продукцію за кордон. Чим і спровокували підняття вартості зерна в Україні. Підігріло ціни і подорожчання палива та газу. На Вінниччині найбільшим виробником є концерн «Хлібпром». Зі слів їхнього представника Юрія Галика, ціну на соціальний хліб довелось підняти, бо виробництво такого сорту для підприємства стало збитковим. Збільшення виробництва соціальних сортів хліба не планується, але незважаючи на збитковість виробництва соціального хлібу та поступове падіння споживання хлібобулочних виробів в Україні, наша компанія не зменшує обсягів виробництва соціального хлібу. Обласна влада, в свою чергу, запевняє, виробництво соціального хліба збільшать. Для цього потрібно запропонувати концерну зерно за нижчою ціною. Ми зараз опрацюємо з нашими місцевими виробниками зерна, в кого які залишки залишилися станом на сьогоднішній день, для того, щоб не в зернотрейдерів, а напряму у сільгоспвиробників Вінницької області концерн «Хлібпром» міг закупити зерно для своїх потреб. Вже віднайшли майже 3000 тонн зерна по некомерційній ціні. На початку травня соціальний хліб продаватимуть в усіх районах області. Тоді ще оприлюднять список магазинів, де його можна буде купити. Для того, аби знизити вартість соціального хліба, Держрезерв продаватиме борошно підприємствам за цінами 2011 року. Ну а 1 травня українці зустріли підвищенням тарифів на газ для населення на 50%. З липня настільки ж зросте вартість послуг теплокомуненерго. Але малозабезпечені родини не постраждають від таких змін. Держава їм платитиме спеціальну компенсацію. Скористатись нею зможуть сім'ї, у яких середньомісячний дохід не перевищує прожиткового мінімуму. Олена Мала оформляє субсидію з року в рік. Каже, для пенсіонерів це неабияка підмога, особливо у зимовий період, коли до рахунку за комунальні послуги додається опалення. Субсидія дозволяє зекономити щонайменше 300 гривень родинного бюджету. Якщо у мене 1200 пенсія, а так би я платила где-то би около 500. Или больше, почти половина пенсии надо было бы уходила на оплату комунальних услуг. Підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, яке вже не за горами, Олену Романівну не жахає. У департаменті соцполітики її запевнили, більше ніж зараз жінка платити не буде. Держава передбачила для малозабезпечених людей спеціальну компенсацію. Доплачуватиме стільки ж, наскільки зросте комірне. Компенсація буде надаватися сім'ям, в яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує величини прожиткового мінімуму для даної сім'ї. Для працездатних осіб на сьогоднішній день прожитковий мінімум 1218 гривень, для дитини до 6 років 1032 гривні, і для дітей віком від 6 до 18 років це 1286 гривень. Компенсацію органи соціального захисту одразу направлятимуть на рахунки підприємств, що надають комунальні послуги. Оформити її громадяни зможуть з 1 липня. Потрібна заява, довідки про доходи тільки працездатних осіб. Для пенсіонерів у нас є електронна база, і ми самостійно беремо довідки про доходи непрацездатних осіб. Охочим нажитись на такій виплаті робити цього не радять. Усі, хто звернеться за компенсацією, перевірятимуть соціальні інспектори. Якщо ж виявлять неправдиві дані, гроші доведеться повернути. Робота стає дефіцитом. Пошук роботи для тисяч городян перетворився на проблему. Окрім того, що асортимент вакансій незначний, то ще й роботодавець прискіпливий. Як не впустити шанс та отримати бажане місце у нашому наступному матеріалі. Бути директором хоче кожен другий безробітний вінничанин. Фахівці кажуть, від резюме на керівні посади немає відбою, бо найбільш високооплачувані. Пристойно заробляють також айтішники, цінні і маркетологи різного профілю. Очень популярны стали профессии, которых мало где учат и выращивают, скажем так, в чистом виде. То есть это такие профессии, где работодатель не может передать свои знания. Да, это технолог, это агроном, это архитектор-строитель. Сучасний роботодавець шукає досвідченого працівника без претензій до умов праці та заробітної плати. Кажуть, немає часу навчати та стажувати. Для роботи потрібні готові спеціалісти з освітою, які вже показують високий результат. Каждый работодатель хочет видеть человека-андроида, да, то есть на ночь его подзарядили, вот, и суток трое-четверо он работает.
Претенденти за вимогами роботодавця часто не встигають. Через тривале безробіття втрачають кваліфікацію. Станом на 1 квітня поточного року на обліку в центрі зайнятості перебуває 2453 особи. У Вінниці найбільше безробітних жінок. Роботодавців відлякують потенційні соціальні виплати, наприклад, декретні. Майже половина безробітних – молодь до 35 років. Мінімальний оклад їх не цікавить, а на більший заробіток не вистачає досвіду. Звичайно, що хочуть з досвідом роботи, і цього не можна, тому що тільки випустилися. Більше спеціалізуюся в програмуванні баз даних, тому шукаю більше те, що мені цікаво, те, що мені більше подобається. Але на такі посади більше пропонують чоловікам. Перед тим, як шукати роботу, фахівці радять навести лад на персональних сторінках у соціальних мережах. Компрометуючі фото чи коментарі на співбесіді балів не додадуть. Не завадить і грамотно скласти резюме та мати електронну адресу із серйозним ніком. В этом плане нужно быть тоже немножко скромнее, потому что работодатель, он как разведчик, как шпион. Найголовніше випробування – співбесіда. Варто бути готовим до каверзних запитань стосовно особистого життя, професійних та людських якостей. Перевірять і на стресостійкість. Важливими, кажуть спеціалісти, є не самі відповіді, а реакція людини на ситуацію. Есть у работодателя каких-то 10-20 критериев, на что он обращает внимание. Есть требования обязательные, возможные и желательные. И вот работодатель по каждому вот этому требованию, он начинает соискателя щупать. До яких би хитрощів не вдавався роботодавець, головне у пошуку роботи бути щирим і знати, чого хочеш. Краєзнавчий музей озброївся японськими мечами, французькими шаблями та африканськими сокирами. Антикварну холодну зброю та монети Кримського ханства і Римської імперії 4-6 століття передали музею працівники Служби безпеки. Все це знайшли прикордонники в шахті одного з купе пасажирського потягу Кишинів-Москва рік тому. Після судової тяганини та експертиз тепер конфіскат – музейний експонат. Спецслужба поповнила антикваріатом Вінницький музей. Японські армійські і морські мечі 30-х років, африканські сокири та зброя гвардії англійського короля. А ще старовинні монети, датовані 3-м століттям. Все це конфіскували прикордонники. Вони були вилучені в міжстильовому просторі одного з купе поїзду Кишинів-Москва. Тобто хтось намагався перевезти це, скоріш за все, з Молдови транзитом через Україну до Росії, скоріш за все, до приватних колекцій. Конфіскувати на користь держави і передати у фонд краєзнавчого музею – таке рішення виніс Вінницький міський суд після року експертиз та судової тяганини із пошуком власника колекції. Здійснюємо дуже важливий акт – це юридична передача до нашого музею. Уся зброя визнана такою, що має історичну та культурну цінність. Серед унікальних – ось цей англійський палаш кінної гвардії англійського короля. Це безпосередньо охорона короля. Вироблявся цей палаш англійською фірмою, яка працює з 1750 року і працює по сьогоднішній день. Палаш зроблений у континентальному, як пишуть в Англії, стилі, тобто латунна гарда із масивним боковим щитком, на якому розміщено герб. Ні до того, ні після того англійська гвардія таких палашів не мала. Вони, як правило, користуються палашами із сталевою гардою. Аби зброя не заіржавіла від жирних людських рук, її працівники музею беруть рукавичками. Це меч народів Акан. Такими мечами, як парадними, так і бойовими, ну бойові були дещо більші за розміром і заточені, користувалися в державі Ашанті. Африканській державі, яка контролювала територію сучасної Гани з 1701 по 1896 рік. Також музей збагатився і монетами Кримського ханства та Римської імперії 4-6 століття. Всі вони в гарному стані, деякі потребують реставрації, і після того буде точно уточнені взагалі, що це за монети. От саме на монетах, там номерочок ми бачимо, там написано «Петр». Тобто це вже говорить про те, що це монети Петра І. Тим паче чеканилися вони з прута срібного. Це був просто прут, який нарізалися такі металеві, і ставилися як печатка, як штамп. І от таким чином з'являлися оці копійки.
Ціну нової колекції спеціалісти музею назвати не беруться. Лише припускають, потягне на десятки тисяч доларів. Усю зброю запакують в поліетилен та заховають у спеціальну шафу. Буде проведено і наукове вивчення, і науковий опис, і огляд фахівцями-реставраторами, що вона вимагає. Можливо, ми вже бачимо дещо реставрації, деякі зразки консервації, але вона безцінна. Безцінна взагалі своєю історичною цінністю, що це 19 століття, більш ранній період. Побачити нову колекцію зброї та монет вінничани зможуть 18 травня. До свого професійного свята музейники влаштують виставку. На ній презентують усе, що їм подарували за роки існування краєзнавчого. Щороку його фонди поповнюються 3000 музейних експонатів. Таким видався цей тиждень. Сподіваюсь, наступний для кожного з нас принесе чимало цікавих, а головне – щасливих подій. Адже життя так швидкоплинне. Тож цінуйте кожну його хвилину. Щасти вам!